Воно починається, як і кожного року, з реєстрації. Реєстрація – це складний процес. Це дуже складний процес, тому що реєстрація – це той етап, від якого залежить надалі і конфіденційність, і чистота процесу і процедури. Реєстрація цього року почнеться, не падайте з крісел, 1 січня. Вона почнеться 1 січня. Не падайте з крісел. 1 січня нібито для всіх святковий день, але в інтернеті святкових днів не буває. І реєстрація цього року нарешті буде здійснюватися, я не хочу сказати, що повністю, але в значній мірі через інтернет і з допомогою інтернету. Пам'ятаєте, минулого року ми тут з вами мало не дискутували про те, що як в наших подільських селах, а ми тоді говорили, що не треба так низько думати про наші подільські села. Все у нас гаразд. Якщо минулого року Івано-Франківський центр, найбільш гірський, там розкиданий і так далі, мав найвищий показник у державі у співвідношенні учасників пробного тестування до учасників основного тестування, це було 49%. 49% учасників основного тестування взяли участь у пробному тестуванні. А пробне тестування, реєстрація йшла через інтернет. Значить, вміємо працювати в інтернеті, маємо доступ до інтернету. І треба бути гордим з того, що ми, так би мовити, не гірші, ніж там, за західним кордоном нашої держави.